На годинниках 7 говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході 5 обстрілів із боку російських найманців. Окупанти атакували із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Цілили по Кримському, Новолуганському та Пісках. Утрат серед українських оборонців немає. Наша знімальна група напередодні повернулася з селища Водяне, яке окупанти постійно обстрілюють, попри оголошене перемир'я. Звідти репортаж. Це селище Водяне під Маріуполем. До війни щоліта тут знаходилось до 1500 дачників. Тепер суцільні руїни. Це червона зона бойових дій. Але кілька мирних жителів тут все-таки залишилися. Це Геннадій Радіонов. Йому 70. Військовий пенсіонер. Збирає на городі перші помідори. Поки не стріляють. Як ви тут взагалі? Ну як, держимось, оборону. Але тиша тут оманлива, запевняє Геннадій Прокопович. Місяць тому ось так збирав ягоди на городі і отримав 2 осколка в спину. Це з БМП-2 осколочними. От, розорвалося і мені як по поясниці, як будто доскою це саме. Врізали. Достали осколки? Ні. Питання про перемир'я пенсіонер навіть не обговорює. Мовляв, говорити ні про що. Його тут немає. І ночі, і утром, щось, где-то, ну, полсідьмого, по-моєму, прекратилось тільки. Слова місцевих жителів підтверджують і морські піхотинці, які утримують цю ділянку фронту. У селищі Водяному військових немає, але противник продовжує поливати його смертоносним вогнем. Ну, ладно, ми воєнні, нам не привикати, там, знаєте, к чому за... особенно, вот так скажем. Даже жалко тех людей, которые, возможно, не участвуют ни в какой политике, ни в какой войне. А населенные пункты ближайшие к, так сказать, зоне проведения операции объединенных сил прилетает і достатньо много. Я думаю, ви проїжджали, видели там. А Геннадій Радіонов показує результати так званого перемир'я. Хвостовик второй мины. Торчит до сих пор. Вот. Но я уже был в гараже. А ось дружина пенсіонера Наталія лише дивом не загинула. Перша міна пробила стіну літньої кухні. Жінка була за 3 метри від епіцентру вибуху. Можна було вийти в другу дверь. Ну і пішла там, смотрю, там стіни вже нет, під ногами камні. І ви знаєте, ще таке состояние видно вот от этого взрыва, все это. Я йду ще розговариваю. Это вообще, Гена кричит мне: "Скорее иди ко мне, Ген". А що здесь твориться у нас з тобою? Ну, во сні ще така вот. Ну, страшно, звісно, дуже страшно. Наші морпіхи на чергове перемир'я не сподіваються. Живуть за принципом: хочеш миру, готуйся до війни. Чекають, що закінчиться чемпіонат і це може розпочатися. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу Інтер. У лікарні померла друга жінка, потерпіла у ДТП за участі голови Перечинської райадміністрації Віктора Олефіра. Аварія сталася у п'ятницю, одна жінка померла від травми на місці, а іншу шпиталізували. Олефіра, який за кермом був на підпитку, відсторонили від виконання службових обов'язків. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні суд має обрати йому запобіжний захід. Трагедією закінчилася гонитва поліцейських за водієм авто на євробляхах у Ватутіному Черкаської області. Машина, яку переслідували, на смерть збила велосипедиста. Це сталося минулої неділі. Але в офіційних зведеннях про цю ДТП досі ні слова. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Тремтячими руками Микола збирає з асфальту фрагменти срібного ланцюжка свого батька. Олександр Шевчук працював слюсарем у Ватутінському водоканалі. Його сім'ї потрібні були гроші, і тому чоловік у вихідні торгував разом з матір'ю на ринку домашніми овочами. Того ранку він їхав на базар велосипедом. Машина наздогнала його на півдорозі. Труп лежав тут, а велосипед ось тут лежав. Ось тут велосипед лежав. Машина стояла воно там. Бачите, де ото знак? Воно, бачите, от машина аж там стояла. Тормозний путь, вони відміряли, аж там був. Тут нема, то не було тормозного путі. У машині, яка збила велосипедиста, їхали чоловік і жінка. Хто з них керував автомобілем, поки що невідомо. Аварія сталася близько 5-ї години ранку, тому очевидців було небагато. Протягом години після ДТП поліцейські оглянули пару і відвезли у відділок. За словами місцевих жителів, і водій, і пасажир були на підпитку. 2, блін, і 8 проміля в крові. Мент.
акцію, каже, ого, 2,8 пиши. Можливого водія іномарки Віталія Білика затримали відразу. Наталя – пасажирка автомобіля. Того, що її співмешканець сів за кермо п'яним, жінка не заперечує. Запевняє, навіть намагалася його відговорити, але потім заснула на пасажирському сидінні. Прокинулася від удару. За нами гналася поліція. Це я вже узнала у поліції, бо я спала. Я не знаю, я просто заснула. І машина їхала по виклику і побачила, що машина неправильно їде. За правилами, поліцейські під час переслідування зобов'язані включати сирену і проблискові маячки, щоб убезпечити навколишніх. Чи були вони, Наталя не пам'ятає, міцно спала. У офіційних зведеннях правоохоронців за той день про гонитву ні слова. Від коментарів з цього приводу керівництво Звенигородського відділення поліції теж відмовилося. Я не хочу розповсюджувати на даний час цю інформацію. Це, я вважаю, є на даному етапі є таємницею досудового розслідування. Водієві поліція висунула підозру у скоєнні ДТП зі смертельними наслідками. Своєї провини він не заперечував. Однак під час обрання запобіжного заходу чоловік заявив, за кермом був не він, а співмешканка. Ми будемо стежити за розвитком ситуації і ходом слідства. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Метелики нищать черницю на Закарпатті. Комахи спустошили вже сотні гектарів. Чи можна врятувати урожай? Розбиралися наші кореспонденти. Це Боржавські полонини. Тут простягаються найбільші плантації черниці на Закарпатті. Збирати врожай сюди сходяться тисячі людей. Місцеві називають ягоду яфіною. Є яфіни? Слабо. Чому? Мушка поїла, то все. Цього року схили гір немов вкрилися іржавими плямами. Більше половини кущів черниці знищили комахи, нарікає Володимир Васильович. Для місцевих це велика проблема, адже нерідко збір ягід – єдина можливість хоч якось заробити. Пенсія. Мусить ходити. Людині треба заробити. Судьба заставлять. На гриби, на яфини, на то все мусить заробити. У мене не 5 тисяч. 1800 пенсія, то малі за все платити. Все піднімається ціна. Яна прийшла по чорниці разом із сином. Взяла відпуск, хто прийшла, вони тут заробити. Ви взяли відпуск спеціально, щоб збирати ягоди? Так. Гроші зароблю, складу їх і щось куплю вже. Щоб зібрати ось ці ягоди, Руслану довелося витратити півдня і прочесати кілька кілометрів кущів. Славі, дуже. Скільки кілограм? 17. Скільки заробили ви за сьогодні? 595. А ось і він, винуватець на врожаю, сірий метелик. Ще будучи гусеницею, він об'їдав кущі, а тепер, коли подорослішав, літає тут цілими хмарами. Це є метелик, метелик із родини п'ядунів. Методів регуляції чисельності із цим видом у дикій природі ще не розроблено. Використовуючи хімічні препарати проти цього виду, ми знищимо все живе. Цього року урожай черниці вже не врятувати, журиться учений, але в наступному популяцію метеликів повинна відрегулювати сама природа. Там, де багато комах-шкідників, з'являється ще більше тих, хто ними харчується. Магда Кравяс, Марина Ковалі, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. Франція перемогла у чемпіонаті світу із футболу. У фінальному поєдинку французи обійшли хорватську збірну із рахунком 4-2. Париж вибухнув масовими святкуваннями. 90 тисяч людей біля Ейфелевої вежі палили фаєри, жбурляли димові шашки. Проти групки хуліганів, які хотіли спустошити крамницю шампанського, поліція застосувала сльозогінний газ. Потім юрба попрямувала до Єлисейських полів, де святкування тривало цілу ніч. Поки що це все. Наступний випуск новин готуємо для вас на восьму. Побачимось.